Ми тобі найхове плавати. Це п'ясик. Меліха. Рахмалта. Едно наистина прекрасне мастенце. І тук е. І вам пишечка. Която много ми хареса. Такие малютки будут лезть. Они мотоголы, два, одну шпальзал. Частичка вода, у нас є липки. Ось тут, звісно, легко вода істече. Мені подобається. Наразі це сепарат кемпінг. Thank you.